привіт! Шефест мандрує країною. Перша станція – місто Ірпінь. Ми сьогодні тут хочемо запросити вас усіх на другу станцію – місто Броварі, 24 липня. Для того, щоб об'єднати наші серця і повести цю любов до Шевченка і до його творчості в село Моринці на Черкащину. 22 і 21 серпня. Адже Шевченко – це любов!